До 24 лютого він був актором. Виступав на сцені, говорив зі сцени російською та ніколи не думав, що стане націоналістом. 24 лютого 2022 року змінило його життя докорінно, як і багатьох українців. Він став офіцером Національної гвардії України, батальйону «Свобода», розмовляє українською та називає себе націоналістом. Відверте інтерв'ю з-під Бахмута із Володимиром Рощуком, позивним «Артист». Слава Україні! Вітаю вас в ефірі «Львів Медіа». Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я знаю, що ви зараз знаходитеся на Бахмутському напрямку. І, будь ласка, як ви опишете ситуацію, яка зараз відбувається поблизу міста Фортеці? Героям слава! Дякую, що запросили. Мені насправді є за честь ділитися тим, що відбувається насправді. Якщо казати чесно, то повна срака. В орків не закінчуються набої, вони не йдуть такими м'ясними штурмами, як це відбувалося півроку тому, коли ми там знаходилися тут. Вони використовують величезну кількість дронів, абсолютно різного гатунку, починаючи від розвідників, орланів, різних модифікацій, зали, ланцети, які камікадзе знищують техніку. В них так само дуже багато FPV, наші мають. Коротше, вони так еволюціонували з точки зору розвідки, скидів і дронів камікадзе, що вони створюють нам величезну проблему цим. Так само в них немає абсолютно снарядного голоду. Вони лупашать і в них дуже багато гармат, причому як самоходних, так і стаціонарних, і різного калібру. Разів 5-6 на день працює авіація, то скидають каби, то нурси. Тобто просто не стало. З піхотою ми, от знаєте, не те, що навчилися, а в нас з самого початку війни була жага, і ми полювали на них. Ми хотіли їх знищити і просто розірвати голими руками. Але за цей час, от ми вже майже 2 місяці тут знаходимося, і в нас по факту було 5 штурмів. І за ці 5 штурмів ми дали їм шалених люлей, знищили 8 танків, купу техніки, гармати їх, і майже під 2 батальйони орків за цей час. Але сам факт, що вони перестали ходити піхотами, а вони тилові наші, дислокації, склади БК, так само, все по книжці. В принципі, ми ж всі по цьому вчилися. Вибачте, але я відношу себе вже до військового трішки. Тому за півтора року трішки навчилися воювати, але тактика, в принципі, їх логічна. І насправді дуже спекотна. І погода, і сама війна. Я вас хочу запитати такий нюанс, тому що говорять про те, що десантників підкидають на Бахмутський напрямок. І зважаючи на те, що наші військові мають успіхи на Бахмутському напрямку, про це говорить заступниця міністра оборони пана Малєр та й інші аналітики, росіяни стягують 100-тисячне військо північніше, до Харківського напрямку, зокрема до Куп'янська, і хочуть таким чином розтягнути наш фронт. Що ви про це все думаєте? І як десантники можуть повпливати на ситуацію в Бахмуті? Я спочатку скажу вам приклад, а потім відповім на ваше питання. Ми вже зараз знаходимося в такому стані, що нас не лякає навіть ядерна бомба, яку вони можуть чи хочуть скинути, або якою нас лякають. Тобто ми вже реально своє відбоялися. Ми знаходимося в такій стадії війни, що нас не лякає Каховська дамба, нас не лякає Енергодарівська АЕС. Тобто нас
Ми зустрічалися на полі бою з десантниками. Білий ведмідь був, це тихоокеанські морські котики ДШВ, які абсолютно праві. Вони настільки, перепрошую, кончені, я маю на увазі в тому плані, що вони такі воїни-воїни. Коли ми пропонували статися, він просто себе підірвав. Там, коли ми бачили шість цих морських котиків, штурмували і лізли напряму через поле, а їх засівали всім, що було, і вони все одно дійшли. Ну, це нереальні воїни. Тим не менше, ми їх теж знищили. Нас не лякають десантура і будь-що, будь-які сили, які вони кинуть. Ми готові до цього. Історія в іншому. Давайте подивимося, що, скоріше за все, це є фейк, і сильно розтягнути, ну, навіть якщо вони спробують, у них сильно не вийде. У них не так багато саме живої сили, щоб тягнути фронт, умовно кажучи, вона ж лякають вже давно, що ми зайдемо там з Білорусі, зробимо ще один фронт, або зараз знову розтягнемо нас там до Харкова і все інше. Треба розуміти і віддавати, ну, і мати розуміння, що вона більша, Кацапія. Вона більше по кількості людей, вона більше по озброєнню. Країна, яка знаходиться в стадії війни майже все своє життя, все своє існування. Але ми вже показали, що інколи в нас є перевага. Перевага наша найбільша, те, що ми на своїй землі, і те, що ми, як да, націоналісти, ми прийшли сюди по поклику серця, і наші життя ми готові реально покласти за Україну. Тобто ми не за грошима прийшли сюди, не за чим іншим, а це величезна мотивація. І тим самим ми робимо домінанту. Плюс в нас вже є озброєння. І наші хлопці навчилися дуже круто управляти. І, чесно кажу, там з двох, з трьох пострілів з сучасної артилерії пацани попадають яблучко, як снайпери. Історія ще в іншому. В тому, що навіть кількістю ми менше, але інколи навіть створюється такий паритет, що не відчувається така величезна навала їх там в 10-12 разів, як є завжди. Тобто для нас це ніколи не було проблемою. І я вважаю, що і зараз наше командування знає, що робити, особливо після звернення Залужного, яке замотивувало всіх, яке він дав нещодавно. Прям скажу зараз, в мене знов мурахи по шкірі. Ми в будь-якому разі знищимо, але це буде розтягуватися по часу і по втратах, на жаль. На жаль. Треба розуміти, якою ціною нам здобувається перемога. Але історія в тому, що ми в будь-якому її вже платимо. У нас немає інших варіантів. Ви знаєте, я коли думала, як починати з вами розмову, я хотіла вас запитати, чи ви готові зіграти роль військового, але я розумію, що, напевно, ви вже ніколи не зіграєте військового, тому що ви стали військовим. Навіть був такий жарт. Я ж до війни мав грати в уставі свого комбата. І одного разу він мені сказав: знаєш, артист, мабуть, тепер ти вже будеш грати себе, тому що мене ти вже переграв. На жаль, але є певна правда в цьому. І війна зробила таку велику пляму на мені, чи шрам, я не знаю, як назвати. Психіка моя і моя душа помінялася абсолютно. Ті речі, якими я займаюся, до яких я ставлюся так, як ставлюся зараз, півтора року тому, я б не міг навіть собі при всьому таланті
Але це навіть я не зміг би це прожити і уявити. Тому це вже є відбиток. Ви готові повернутися після перемоги на сцену? Думали про це? Я про це мрію. Якщо раніше я казав, що не впевнений, але кожен раз на ротації в мене випадала можливість, і я дуже хотів зіграти для побратимів. І двічі я виходив на сцену і грав. Навіть не дивлячись на те, що я ж працював в російському театрі, і всі вистави були російською. Наша перемога вже сталася, театр Лесі Українки тепер повністю український. Як я кажу, нарешті Леся перестала перевертатися в гробу. І мені довелося тоді за 2 дні вивчити повністю український текст. Ну, це великі масштаби, особливо після всіх контузій. Ну, важко вчитися, чесно кажучи. Але це таке заземлення. І реально трішечки попускає і повертає до того, що все ж таки моя місія – це лікувати душі. Бо актор – це людина, що він лікар душі. І тим більше мені наразі, знаєте, є що сказати. Бо є чим поділитися. Я знаю, що таке життя, я знаю, що таке любов. Я знаю, що таке дружба. І що таке, і слава Богу, я виріс з правильними цінностями. Так що, мені здається, мені є чим поділитися. А в яких виставах ви б хотіли грати? Які це мають бути вистави? Ви знаєте, я поясню, я спілкувалася, у нас є такий Олексій Кравчук, це директор театру «І люди, і ляльки». І він вже зараз звільнився з лав ЗСУ по стану віку, але коли почалася повномасштабна війна, він пішов, поновився, що називається, у 80-ці. І я коли в нього запитала, які він хоче ставити вистави після перемоги і зараз вже після повернення, то він сказав «світлі, теплі і добрі, не про війну». А в яких виставах хочете грати ви? Які це мають бути? Ви знаєте, я не скажу, мабуть, вам конкретики, тому що наразі доводиться читати більше військової літератури, ніж художньої, і ставати, на жаль, професіоналом в справі, яка мені ніколи не подобалася. Але мені хочеться грати комедії, гостро характерні персонажі, щось таке, якусь сатиру, трагікомедії. Там, де люди будуть плакати від сміху, а через секунду плакати від того, що це реалії. Мені дуже хочеться спробувати себе в абсурді. Я ніколи не грав абсурд. Ну, це якщо казати про театр. В кіно мені дуже хочеться зіграти якусь історичну персону. Якогось націоналіста або князя. Ну, якщо мріяти ж, правильно? В якомусь костюмованому, такому масштабному кіні українському, або фантастиці, ну, щось. Ви знаєте, я собі щось на вас зараз дивлюся, я вас бачу чогось в ролі Святослава Хороброго. Про нього ще фільмів не було, але думаю, що він класний історичний персонаж, про якого треба говорити, тому що йшов на ви впевнено і роздавав направо і наліво, що називається. А скажіть, будь ласка, я в одному інтерв'ю колись сказав про це, що я дуже хочу зіграти Святослава Хороброго. Я оце не чула. Блін, тоді ви просто чарівниці реально попали в яблучко. Так, я дуже хочу зіграти Святослава Хороброго. Я чула ваше інше інтерв'ю і про нього хотіла з вами поговорити, тому що в одному з інтерв'ю ви розказували, що 23 лютого 2022 року ви ще готувалися до вистави, в якій мали грати свого командира. У вас була репетиція, ваша дружина напередодні дуже часто говорила про те, що може початися повномасштабна війна, і закликала вас купити додому зброю для самозахисту. Ви тоді в інтерв'ю цьому говорили, що та ні, не може бути, це ж 21 століття, яка повномасштабна війна. Зараз, оглядаючись з висоти пройденого, ви купляли зброю тоді?
Якби я трішечки довірився тоді дружині, то, скоріше за все, моя підготовка і моя свідомість була б набагато більшою. Бо, як виявилося, дружина в мене більш свідома, ніж я. В мене вже є зброя, в мене вже нагородна зброя. Для мене то є велика честь. І так, звісно, я планую, я вважаю, що Україна має стати мілітарною країною, країною з зубами. Як знаєте, можна порівнювати будь з ким, там, з Швейцарією або з Ізраїлем, але націоналістично, як Ізраїль, ми маємо бути, військово, як Ізраїль, як Швейцарія, ми маємо, там, я б взагалі відмінив армію наших, але, умовно кажучи, 3 місяці, абсолютно кожен чоловік має пройти 3-місячні курси військові. Цього достатньо, показує практика і досвід добробатів, які показали себе дуже круто. Це реально достатньо. І, умовно кажучи, там, двічі на місяць, на 3 дні виїжджати на підвищення кваліфікації. І це має бути постійно. Так ні, тобто мається ТПК зброю, володіти будь-якою зброєю, володіти дронами, розумітися на управлінні, на тактиці. Тобто цей пласт реальний, у нас навіть розробляли план, як це зробити. Так що, так, зброя має бути вдома обов'язково, особливо, на жаль, цей сусід падло, навіть якщо ми його знищимо, нікуди не дінеться. Пригадайте своє 24 лютого 22-го року. Це перша найбільша травма, яка зі мною сталася, тому що я побачив, по-перше, жах в очах дружини і доньки, а по-друге, я зрозумів, що це все реально. Тобто, тим, чим нас лякали, воно дійсно прийшло, тому що ми тоді жили в Вишгороді, і біля нашого будинку якраз пролітали гвинтокрили, які збивали, і ракети. І оце був найбільший страх за свою сім'ю. Те, що шальна ракета може прилетіти, і зараз в мене не буде коханої людини, ну, тобто, що в мене можуть відібрати. І тут, насправді, в мене відбулася... Як каже комбат, я народився як націоналіст. Я вирішив покласти все, там, свою професію, відмовитися від теплої хатинки. Я міг тікти запросто. Це реально не було проблеми. Але прийняв рішення і, чесно кажучи, я їм пишаюся. Якби інколи не було нестерпно, боляче і важко, але це те, що мене формує, мій новий, моє нове коло життя. Ви знаєте, є така думка, я запитаюся у вас, чи правильно взагалі таке говорити, що Росії можна сказати не то, що дякую, а помахати головою за те, що вона в багатьох пробудила оцей націоналізм, оцей, але націоналізм оцеї любові до країни, відчуття, що таке батьківщина, і що за це можна Росії сказати навіть дякую. Ви як, з цим погоджуєтесь чи ні? Абсолютно. Ну, а націоналізм – це і є любов до своєї країни, до своєї землі, до своєї крові. І пріоритети своєї країни ставити вище за своє життя. Для мене це і є націоналізм. А так, я навіть інколи казав таку дурню, що я дякую Путлеру за те, що він настільки кончений, що прийняв таке абсолютно тупе рішення напасти на чужу країну. Бо якщо б відбувалося, якщо б все йшло так, як йшло, то пропаганда, вороги всередині, РПЦ, ОПЗЖ, зрадники, які є,
які себе проявили вже, які будуть себе проявляти, поступово продовжували робити те, що вони робили, то я впевнений, що через 10 років, якби вони напали, у нас би реально не було варіантів. Вони просто нас настільки зазомбували, що вони дійсно зайшли б за трибуну. Ваш тато в Донецьку, якщо я не помиляюся, він попав під цей вплив пропаганди, чи він попав під вплив ідеї руського міра, відновлення могучої СРСР? Ви знаєте, як люди, які прожили більшість свого життя, причому це життя молоде, в Радянському Союзі, то, звісно, вони згадують про нього як щось фантастичне, бо вони були молоді. І в тата не було і немає ідеї, щоб прийшов руський мір або відбудовувати його. Тобто він не ідеолог цієї фігні. Він жертва, тому що в нього такий осередок, вони постійно про це говорять, що це нацистська сволота приперлася до голови країни, намагаються роздерибати. Ну, тобто, все те, що методички під кальку розказують. Ну, такою риторикою він користувався. І він цього лише жертва, але це не відміняє того, що він теж винний в тому, що зараз відбувається. А ви спілкуєтеся з батьком? Ні. Останній раз я йому написав на його день народження 1 лютого. Тобто... Але він відповів мені українською. Відповів українською. Я просто вас запитаюся, тому що дуже багато є побоювань, коли буде деокупація Донецької і Луганської областей, буде зустрічатися з людьми, які 8-9 років розказували, як Україна бомбить Донбас, як знищує Україна донецькі міста, і які нацисти, неонацисти, фашисти приходять до них. Ви собі уявляєте цю зустріч з татом, коли ви будете звільняти Донецьку область рідну для вас і взагалі оцей край? Що ви про це думаєте? Ви знаєте, в мене за цю війну було дуже багато різних думок, і вони постійно змінювалися. Тобто відбувалася певна еволюція, бо це питання мене хвилювало більше за все, і хвилює до сих пір. І перший момент – це те, що мені спочатку здавалося, що всіх тих людей, які залишаться, там треба, звісно, знищити, тому що вони хотіли цього руського міра і все інше. Безпосередньо треба буде приймати якісь рішення з приводу випробовчих термінів цих людей, мінімум 10 років, якісь фільтраційні лагері і таке інше. Але наразі вони вже самі не задоволені тим, що відбувається. Вони ж не тупі. Вони зазомбовані, але вони теж все бачать. Руські себе показують дуже швидко. Московити – це така гниль, яку неможливо заховати. Їм теж не добре з ними. Розумієте, імперія, бо вони себе називають імперією, імперія там, римська, вона могла щось запропонувати захопленим територіям. А цим же бомжам нема що запропонувати. Вони можуть запропонувати тільки руйнування, знищення, мародерство, ну і таке інше. Я не буду зараз входити тим більше ми німецькоємося тут, правильно? От. Але я боюся цієї зустрічі. Я дуже скучив насправді за ним. І я хочу його побачити сильно. А якось ваш батько відреагував на те, що ви пішли добровольцем захищати країну? Ну, в принципі, це і було конфліктом того, що ми не спілкуємося. Кожен раз, коли він дзвонив, коли ми ще спілкувалися, він кожен раз плакав і казав, ти в мене один, будь ласка, залишайся живим. Але коли я прийшов з Ірпеня, він, мабуть, трішки випив, язик розв'язався, і
почав говорити з приводу того, а ти можеш зі мною нормально язиком говорити? Я кажу, я більше нормальним язиком не буду ні з ким говорити. Ну і потім він мене назвав грьобаним освободителем. І чи якесь інше слово, але ну, сенс розумієте. Грьобані захисники. Так, грьобані захисники. От. І це мене сильно зачепило. Тобто, не те, що він мене почав підтримувати, а ще і мій вибір мав сміливість образити. Тому це була крапкою. На жаль, ваша історія трапилася в житті багатьох українців, яких через політичні, я би не сказала політичні, а напевно ці якісь зомбо-меседжі розсварили і привели до результатів великої війни, того, що ми зараз маємо. Саме так. Ви знаєте, мені просто здається, коли людина з творчої професії попадає у військо, тим паче у такий розгар війни, людина апріорі міняється, навіть якщо вона і не з творчої професії. Ви пам'ятаєте свій перший бій? Саме бій контакту. Саме так. Там, де бачив, де вбивав. Це був Сіверсько-Донецьк. Звісно, так. Сіверсько-Донецьк. Але якщо ну, це безпосередньо такі, так. Ну, там, де до цього було багато інших його фаз, там, де ми підходили і знищували, або там робили якісь оборонні дії, або а-ля, ну, назву їх так, диверсійними, або просто рятувалися від якихось, від з оточення виходили і таке інше, або на дистанції знищували. Ну, тобто, різні фази були, безпосередньо такі, бій був Сіверсько-Донецьк. Я чому питаюся у вас про перший бій, тому що я коли спілкувалася з іншими військовослужбовцями, вони казали, що коли відбувалися в них такі контактні бої з окупантами, вони вкотре переконувалися, наскільки наш ворог має бути знищений. І саме брали оцю формулювання «знищений», не вбитий, а знищений. Для вас які були емоції після цього бою? І що ви для себе винесли? Емоції були дуже гіркі, тому що під час вбили дуже близьку людину мені. Під час цього бою вбили Сергія Карданчика, снайпер попав йому в око. А мене просто куля зачепила. Ну, тобто, поранило руку і в бік. Але, знаєте, кажуть, що страшно вбивати, особливо першого, і ти завжди будеш його пам'ятати. От, чесно, не те, що не пам'ятаю, а повторював би це, як якийсь солодкий сон, скільки треба буде. Є насолода, насправді, як би це жахливо не звучало, від того, що ти розумієш, що їх стає м'якше. І що, ви знаєте, такий виявляється кураж і драйв. Від того, що ти маєш цю сволоту стерти з лиця землі. Мені навіть часто снився сон, що відбувається перший мій бій, перший контакт, і він не відбувається автоматами. А це безпосередньо я його рву руками. Просто розриваю на шматки. Тому. Якщо ми говоримо з вами про Сіверський Донецьк, якщо я не помиляюся, то ваш підрозділ останнім були, хто покинули це місто. І безпосередньо, коли була оборона Сєвєродонецька, то ці були погляди прикуті саме до цього напрямку. І ви уявляєте собі, коли ви повернетеся в Сєвєродонецьк?
Маленьке уточнення, з Рубіжного ви виходили останнього. А, з Рубіжного, перепрошую. А з Сіверсько-Донецька там були ще пару підрозділів. Це я кажу, були десантники і була Свобода. Ми виходили останніми. Тобто у нас декілька підрозділів, але теж останніми. А в Рубіжному взагалі, крім нас, більше нікого не було. А як це так трапляється, що ви, по суті, закриваєте, можна сказати, вихід? Є, знаєте, все як завжди, тільки є нюанс. Є проблеми з комунікацією, є проблеми... Всі ж бояться. Тому кожен думає про своє особисте життя. В такі моменти треба бути дебілом, щоб думати про інший підрозділ. Давайте я вас героїчно прикрию. Ну, як в фільмах може інколи знімати. Тут так не буває. Тут абсолютно все тваринно і хочеться жити. Це насправді, якщо розказувати в деталях, я, мабуть, книгу напишу. От, з приводу того, ми буквально вчора дивилися на мап і дивилися Сіверсько-Донецьк. Згадували вулиці, згадували, де ми стояли, згадували ситуації, які там були. При всьому жаху ми сміялися. І ми мріємо, насправді, оце дає ще більше натхнення, повернутися в ті міста, де ми вже воювали. Це куражить неймовірно. Це, знаєте, як повернутися, така асоціація, як повернутися в дитинство. Як повернутися в місце, до бабусі, в село, там, де ти виріс, ти не був там 20-30 років, і раптом ти повертаєшся, що ти все вже таке маленьке, стареньке, розвалене, ігрушки вже там цієї немає. Ось так ми хочемо повернутися в ті міста, де воювали, ще більше я хочу повернутися до Маріуполя. Прямо чесно скажу, він мені сниться. Я хочу пройтися тими вулицями, я хочу зайти в свій театр, який вже зруйнований. Але це неймовірне бажання. Я вас запитаюся про Маріуполь, чи ви зараз відслідковуєте події, які відбуваються в тимчасово окупованому місті? Вибачте, кажіть, так. Так, чи ви відслідковуєте події, які зараз відбуваються в тимчасово окупованому Маріуполі, яка там зараз ситуація? Ну, я не можу відслідковувати, ну, тому що кажуть московити, цьому не можна вірити. Там, єдине, та, якийсь їх обман, бачу, що вони по типу щось відбудовують, все інше, якісь паперові будинки ставлять. Звісно, це все фігня повна. Мене завжди більше хвилює. Я сумую за морем, наприклад. От я знаю, що воно стільки, скільки воно вижило, я не знаю, чи можливо взагалі винесло, наскільки в ньому можна буде купатися. От це мене турбує сильно. Бо так само, як і в Дніпрі. Чи можна після цієї аварії і через скільки взагалі там можна буде купатися? Тому що це нереальна і страшна отрута і трагедія. Будинки – це така фігня. Вони реально відбудовуються дуже швидко. Тим більше з людьми, які чесно і фанатично до цього відносяться і ставляться. А от якісь глобальні речі. Скільки, знаєте, інколи дивлюся трансляції з дронів, що кожен сантиметр, знаєте, воно так як соти виглядає, земля. Кожен сантиметр на боях пробита. Ну, господи, скільки наша земля винесла? І, звісно, вона і винесла. Але для якого біса хтось має право влазити в чужу хату? З вами розмовляю, до сих пір не можу повірити, що все це не сон. Так, мені здається, що для багатьох українців життя зупинилося 24 лютого 2022 року, і хочеться, да, віритися, що завтра ми прокинемося, і все, і це буде страшний сон колективний.
Надовго 24 лютого. Так. Знаєте, я мала, я була в Маріуполі, я мала можливість там бути до повномасштабної війни, і я насправді закохалася в це місто, закохалася в цю набережну, в Азовське море, і я повністю розділяю ваші емоції. І коли відбувалася оборона міста, і коли окупанти вдарили по драмтеатру, де я ходила, де я була, де я заходила навіть на виставу, я була не то що спантеличена, мені було відчуття, що мені вдарили всередину десь в груди. А люди, які там жили, мали, напевно, мої емоції помножені на мільйон або й мільярд. Якщо говорити про вашу історію з того, що ви вже розповідали, то ваша сестра була в Маріуполі, коли тривала оборона. І ви дуже хвилювалися, яка її доля. Що з нею зараз, як вона пережила, і ви безпосередньо оборону Маріуполя? Ну, для мене перше, це була найбільша травма. Я тоді вже 7 років не курив, але в день, коли бомба потрапила в театр, я закурив, бо я знав, що Лен там ховається. Разом, вона розказувала, знімала там відоси, коли був ще зв'язок, скидала, показувала фойє театру, там, де портрети акторів висіли. Там, де ми ходили, сцену показували, а там скрізь люди називали і жартували. Ну і в цей попадає бомба. Я закурив. А потім через 3 дні я дізнався, що сестра за 5 годин до бомби виїхала. Ну, в неї дуже потужна інтуїція. Слава потім Богу, було, що їй вдалося. Так. Потім було 3 дні, як вона звідти вибиралася. В нас не вдалося дуже детально про це поговорити, бо ми не бачилися, її забрала племінниця з чоловіком, і вона зараз знаходиться в Німеччині, з нею все добре, вона займається улюбленою справою, вона масажист-реабілітолог, така професія, от, яку вона вивчила, до речі, вже після війни. І допомагає наразі людям. Але детально про все те, що там було, чесно кажучи, на той момент я ще не бачив всього жаху. Бо ми тільки були в Броварах, на блокпосту. Це була така, знаєте, легенька прогулянка. При всіх тих нюансах нам здавалося, що ми вже герої. Але то були просто фантики. Я можу тільки уявити, що пережила вона. Але на цю тему ми не розмовляємо. Я вас хотіла ще уточнити. Ми вже згадували з вами частково про рубіжне, але ви сказали, що рубіжне – це суцільна м'ясорубка. Ми сиділи на позиціях і рахували 417 прильотів за годину. Мені здається, що, напевно, некоректно, коли порівнюють Маріуполі, Бахмут, Рубіжне, Сєвєродонецьк, але... Якщо є пекло на землі, десь на українській землі, то це що? Яке це місто? Саме от ви спитали, що є пекло, і в мене, як в творчої людини, спочатку асоціація, а потім і сказав слово місто. Давайте тоді як в творчої людини асоціація, а потім вже як у військового. Як в творчої людини? Як в творчої людини... Пекло на землі – це коли забирають твою свободу. От коли ти під кимось. Не дай Боже нам опинитися під московитами, це для мене пекло. Яке місто? Ви знаєте, як я називаю, батальйон «Свобода» – це герметик цієї війни, я називаю. Так? Нам кожен раз здавалося, там, що Рубіжне – це найстрашніше. А потім був Сєвєр – це взагалі був ад. А потім був Бахмут – це теж, це дупа. І кожен раз здається, що ти вже знаєш, ти вже вмієш, і гірше бути не може. Але страшно те, що вони залишають після себе. Я не можу сказати, тут все зруйновано.
Ну, як можна вибрати місто, яке повністю знищено? Яке з них жахливіше, ніж то? Бо я от їхав колись сюди на ротацію і проїжджав Ізюм. Ну, просто піднімаються волоси дибки, що зробили з Ізюмом, селом після Ізюму, якого просто нема. Воно знищена кожна хатиночка, знищені церкви, школа, знищено все абсолютно вщент. То як сказати, що? Що страшніше? Страшніше це спалена земля. І це війна в загальному. От після 24 лютого ви вже сказали, що ви стали націоналістом, але я ще додам ремарку, що ви перейшли на українську мову. Повністю. Зараз в Україні люди теж переходять на українську мову. Хтось швидше, хтось повільніше, хтось відмовляється, хтось ні. Чому ви перейшли? Що для вас стало таким, такою кінцевою крапкою, щоб поставити крапку над «і», як називається? І що ви скажете людям, які ще переходять або сумніваються, чи варто це робити, чи ні? Моя думка наступна. Немає. Я не думав ніколи переходити повністю на українську мову, мене все влаштовувало. Ну, я не бачу в цьому проблеми. 24 лютого я зрозумів, хто ворог. І в мене просто стався клік. І я просто як адекватна свідома людина, я зрозумів, що ворог говорить російською. Значить, я не можу бути сам собі ворогом. Я не можу більше псувати собі кров оцією потворною мовою. Мені дуже болить ця тема. Дуже болить, що люди цього не розуміють. Що є до сих пір яка різниця, що є до сих пір. Мені так зручно. Це мова мого дитинства. А на сході теж, або на фронті хлопці теж розмовляють російською. На жаль, я бачу Україну тільки україномовною. Я не бачу, в мене постійно діалоги, інколи доволі на збудженому рівні з хлопцями, які розмовляють російською. Я просто довожу їм якісь аргументи, чому це погано. Бо, повірте, коли відбувається бій, на радіостанції ніхто не говорить російською. Ну, принаймні, я не зустрічав. Бо одразу ти розумієш, що свої так говорити не будуть. І це дуже важке питання. Люди кажуть, не на часі. Але це перше, що треба робити на часі. Це і є війна. Війна за нашу ідентифікацію і розуміння, хто ми є. Цю мову знищують понад 300 років. Її знищують свідомо, спалювали книжки, репресії, катування, скільки знищили наших, я не знаю, називайте як завгодно, людей, ну я просто людей, які люблять свою країну, називаємо цього міста. Можу більше про це, але щоб ви розуміли просто, так? Скільки їх було закатовано в репресіях, в тюрмах, просто за те, що вони говорять українською мовою. І це ж не просто так. Це ген. Навіть тут я спілкувався з одною жіночкою, вона каже, бачите це школа? Та, вона україномовна. Бачите тут? А там просто палац. Красиві, так ви знаєте, як кажуть на Донбасі, такі в євроремонті, то російська, каже, і там вчителям більше платили, і там все красиво, і там вони найкраще. Ну як це може? І це завжди було. І це завжди українська мова, мова селян, це ж теж методичка, яку нам втирали. Тому тільки українська мова. І вже не може бути лагідною українізацією. Якщо за 300 років ніхто нічого не зрозумів,
то вже 32-й рік незалежності, якщо ніхто не зрозумів, що у вас був час. 14-го року йде війна. Ще не встигли, ще замало часу. З 24 лютого 22-го року йде повномасштабна війна, і вам ще обережно не тиснуть на мене. Тоді там клепки, може, не вистачає в голові, якщо люди цього не розуміють. Сподіваємося, що люди почнуть ще більше це розуміти, і тут не йдеться про місце, де вони проживають, чи це Закарпаття, чи Львів, чи Харків, чи Одеса. А тому що насправді мова демаркує кордони, мова показує, хто свій, а хто чужий. І, напевно, не дуже добре, коли тебе за кордоном асоціюють з твоїм ворогом, бо ти говориш на ворожій мові. Саме так. Ну, моя така думка. Це найстрашніше, що може статися. Почати говорити за кордоном, що тебе зрозуміли російською, і тебе назвуть кацапом. Ну, я б застрелився одразу. Але приємно мені те, що наразі українська свідомість перейшла на якийсь інший фантастичний новий рівень. Те, що багато людей переходять на українську мову, багато розуміють для чого, розуміють важливість цього. І ще є люди, які починають відчувати себе українцем, а це реально звучить дуже гордо. З вами тяжко не погодитися. Пане Володимир, я вам дякую за інтерв'ю. За відверту розмову, що знайшли час, незважаючи на гарячі спекотні дні поблизу Бахмута з нами поспілкуватися. Я вже хочу вас побачити в ролі Святослава Хороброго в якійсь крутій українській історичній драмі бойовику з великою кількістю класних спецефектів, де ви йдете на ви і здобуваєте перемогу. Я бажаю перемоги нам і вам і в реальному житті. Дякую вам за все. Володимир Ощук, позивний артист, офіцер секції С3 3-го батальйону Свободи, бригади швидкого реагування Рубіж Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Дякую, бережіться. Дякую. Слава Україні. Бережіть себе. Героям слава.